Моє вітання, я Олена Фатієва, в ефірі «Громадська експертиза». Минулий тиждень та початок цього знаменувався дуже активною міжнародною політикою, яка так чи інакше була пов'язана з Україною. Приїзд до України держсекретаря Сполучених Штатів Америки і зовсім неочікуваний приїзд президента Франції та канцлера Німеччини породив дуже багато слухів. Наступний візит до Москви. Поїздка, це не поїздка, а політ, все ж таки, треба сказати, канцлера Німеччини до Америки. Дуже активна міжнародна дипломатія. І все це пов'язано з нашою країною. Отже, що це значить? Про що це говорить? Ну і тим більш, напевно, сьогоднішні переговори у Мінську. Все це будемо обговорювати у нашій сьогоднішній програмі. І я хочу привітати гостей і представити для вас, шановне панство. Отже, політологи Галина Куц, Валерій Дудко, Ігор Поліщук та Олександр Романюк. Добре. Мої вітання. Отже, дійсно ситуація така, ну, доволі таки цікава, да, напевно, можна сказати, бо тут зав'язано дуже багато узлів міжнародної політики. Давайте почнемо з того, що очікуваний візит до України держсекретаря Сполучених Штатів Америки Кері дуже так широко обговорювався у пресі, тобто його чекали. Його чекали активні прес-конференції з цього приводу. І ось таке. Давайте почнемо з цього, а далі вже до Оланд і Меркель перейдемо. Будь ласка, пане. Ну, я думаю, що дійсно сьогодні ні для кого немає таємниці в тому, що Сполучені Штати Америки відіграють ключову роль в міжнародній політиці, в сучасному світі. Тому візит таких перших осіб такої могутньої держави до будь-якої країни – це подія. І для України, тим паче, в нашому сьогоднішньому дуже складному становищі, ми насамперед розглядаємо Сполучені Штати Америки як ключового партнера у хоч якихось гарантіях з того Будапештського меморандуму 94-го року. На сьогоднішній день наші гаранти не виконують в повному обсязі свої зобов'язання, а вони нам мали гарантувати територіальну цілісність, недоторканність кордонів і так далі, суверенітет в повному обсязі. Такого немає, але, бачите, тут і ситуація нестандартна, що порушує меморандум один з його підписантів, ключових підписантів, Російська Федерація. Тому в такій ситуації, звичайно, що візит Кері був очікуваний, і сьогодні ми поступово спостерігаємо зміну все-таки позиції адміністрації президента Обами. Вона багато в чому носить, на мій погляд, вимушений характер, тому що ми знаємо, що сьогодні помінялася більшість в представницькому органу влади Америки, і в верхній, і в нижній палаті більшість отримали республіканці. Це партія, яка опанує нині діючому президенту. Тому ситуація така доволі складна в політичному розкладі сил Америки, але вона все одно сприяє Україні більше, ніж до цього. Тому що оця більшість Конгресу, вона має тиснути на президента, щоб він все-таки займав більш рішучу позицію щодо допомоги Україні. Знаєте, пане Ігорю, така ремарка говорять, що це все ж таки деякі фахівці, що це почалася передвиборча програма саме в Америці, і тому полярність у цих поглядів, тобто така поміркованість Обами і за великим рахунком все ж таки більш активна діяльність Конгресу, вона якраз от, тут є такий момент. Такі терези робить якраз 50-50. Я погоджуюсь з вами, що тут є вже елементи передвиборчої кампанії, але все-таки розстановка сил в Америці, вона все-таки змінилася. І багато в чому на користь Україні. І тому от візит Кері і його заяви, які він зробив під час цього візиту, а це доволі все-таки були доволі жорсткі заяви по відношенню до Росії, що вона має заплатити додаткову ціну і так далі, і тому подібне, вони все-таки свідчать про те, що Америка сьогодні веде дуже активні, дуже щільні перемовини своїми європейськими насамперед партнерами для того, щоб виробити єдину позицію щодо продовження санкцій по відношенню до агресора Росії. Це перший момент. І другий, як ми сьогодні спостерігаємо, іде розширення інструментарію політичного. І не тільки санкції вже сьогодні розглядаються, а фінансова допомога, щоб підтримати українську економіку, допомога в оборонному секторі.
це надання зброї оборонного характеру. Летально. Тобто, да, летально. Але от ми бачимо, що все-таки позиція Америки, вона стає більш чіткою і більш, ну, на мій погляд, такою рішучою. В той час, як Європейський Союз займає більш таку повільну, помірковану позицію, але це пов'язано із процедурними моментами. Тому що виробити єдину позицію з 27 суб'єктів складніше, ніж, скажімо, в Америці ухвалити єдине рішення. З іншого боку, це мова дипломатії. Да? Одразу Керрі говорить про те, що ми не збираємося воювати з Росією, це його слова. Проте так, так. Ми говоримо, тоді починає говорити все ж таки про надання можливості, надання летальної зброї, да? І про голосування у Конгресі. Так, так. Про що це говорить? Тобто спочатку говоримо, що ні, ми не готові, а це треба розуміти, якщо це летальна зброя, це війна проти Російської Федерації. Це, як тоді розуміти, ось цю, ну, я, ну, давайте я, одно все слово. Ж таки залучати да, абсолютно да, всі. Одне так? слово. Тут знаєте, з чим пов'язано? Просто Америка не зацікавлена, і будь-яка країна не зацікавлена в розширенні конфлікту до меж світової війни. Тому от тут є така, що ми вам можемо надати, але самі воювати не будемо. Щоб не обирати от суб'єктність як воюючої сторони. Тому тут от така позиція ми, трошки. Ми не просимо, щоб вони воювали. Порошенко сказав, що ми не просимо, щоб воювали. Дайте нам зброю. Да, да. Ну, по-перше, в російських аналітичних колах така зараз думка йде, що якщо Україні все-таки Америка надасть зброю, то тоді гаряча фаза буде активною і вона буде явною. Тобто це Росія цю думку, так сказати, це вводить. Це більше німецька кола, ти знаєш? Російський, я про російську аналітику говорю. Тобто для них це нібито певна точка відліку. Але я хочу сказати, що Америка з самого початку цього конфлікту займала роль такого світового злого поліцейського, Європа такого світового доброго поліцейського, ну, по відносинах до Росії. Якщо взяти ситуацію, то Україна не настільки потужний геополітичний гравець, щоб такі потужні геополітичні суб'єкти за один тиждень всі відвідали Україну і займалися її проблемою. Тобто тут сталося щось надто серйозне, раз так активізувалася ситуація. Угу. Те, що у нас стріляють і вбивають уже там більше, скоро цілий рік, і раптом це сталося. І те, що, так сказати, оці добрі поліцейські Оланд і Меркель спочатку прилетіли без підготовки цього візиту в Київ, коли таке було, тоді в Москву. А тепер слухати Лукашенка – це просто радість Білорусі, стільки лідерів збирається в Білорусі. Тим більше його ігнорували. Такого да? ніколи довго не було. Час. Це значить, що ситуація дуже напружена, і це прихована напруженість, про яку ми можемо ще не знати. Це може бути що завгодно. Це може бути певний шантаж зі сторони Путіна, і цей шантаж може бути навіть ядерною зброєю. Mm-hmm. Тобто раз така активізація отих важливих геополітичних країн. Україна в тому контексті набуває геополітичної суб'єктності. От ми завжди були об'єктом чиїхось інтересів. Сьогодні ми самі того не бачачи, самі нічого для цього не робимо, але стали геополітичним суб'єктом. Наш конфлікт стає, скажімо, розмінною монетою для багатьох. Але разом з тим, чи виграємо ми зараз щось? Я не впевнена, що ми виграємо щось від тих переговорів, але зараз наступає крах ілюзій для Європи. От те, що Меркель і Оланд так активно зайнялися цією ситуацією, оці польоти Україна, Росія, Вашингтон, це значить крах ілюзій для Європи. Вони розмовляли з Путіним на одній мові з ним. Вони думали, що він поділяє ті ж цінності, що вони розмовляють на одній мові. Вони не розуміють, що раніше це була мова бізнесу, газ, гроші. А Путін може говорити цією ж мовою, але приховані амбіції зовсім інакші. І зараз крах ілюзій в тому плані, що оці мирні дипломатичні примуси до миру ні до чого не ведуть. Mm-hmm. І це не для нас зараз іде точка відліку, а для Європи. Ми це давно знали і розуміли. А Європа з їхнім мультилатералізмом, ну, це політика багатосторонності, вона зараз терпить крах, і вона не знає, як їй вийти з цієї ситуації. Це зараз їхня точка відліку наступає. Mm-hmm. Будь ласка, пане Валерію. Я бы начал с очень простой ситуации, что в данном случае Украина – это центр геополитического конфликта, который существует в мире. И первое, о чем нужно сказать, что Соединенные Штаты, а вернее Сенат Соединенных Штатов, занял четкую позицию по отношению к президенту своему – дать, предоставить военную помощь Украине. Годичное ведение войны стало для всех ясным. Что гибнут люди, а результат на сегодняшний день остается
не достигнут. Другое дело, что Европа очень долго заигрывала перед Россией. И здесь Путин плел свои интриги, он хорошо обрабатывал население. Достаточно привести тот факт, что во время последнего визита Порошенко с одной стороны стояли граждане, которые за Украину, а с другой стороны стояли те, кто против Украины. И вот в этой ситуации наконец-то созрело две ведущие стороны Европейского Союза, это Франция и Германия, которая предопределяет политику в целом на все множество 27 стран, сказали свое «yes». Это выглядело в том, что в данной ситуации они поняли, что дальше ограничиваться полумерами невозможно. Порошенко заявил неоднократно о том, что нам нужно оружие, и это действительно отвечает тому, в какой ситуации мы оказались. Мы воюем гнилыми танками, восстановленными бронетранспортерами и тем стрелковым оружием, которое у нас, ну, я называю это паленые патроны и отслужившие автоматы. На сегодняшний день современного вооружения у украинской армии нет. А это значит, что все, что мы пытаемся сейчас сделать, это мы стоим, мягко говоря, на одном месте. При этом в среднем в один день гибнет примерно 10 военнослужащих. Я не беру гибель от обстрелов, которые устраивают боевики. Ситуация взрывоопасная. Все понимают, или Украина сейчас пойдет, и мы пойдем до последнего человека, упадем на эту границу и на эту территорию и погибнем, или нам дадут современное вооружение, способное защитить нас. Вот отсюда последовали резкие дипломатические шаги. Угу. Прилет в Киев, переговоры, прилет в Москву, создание группы, которая предварительно готовила то мероприятие, которое фактически вот началось в 17 часов. Выдвинуты требования, поставлены условия, определены санкции. То есть планы все уже есть. Осталось их реализовать. Ну, уверенности у меня такой стопроцентной нет, что в данном случае нам удастся о чем-то договориться. Давайте ми трохи перейдемо, бо все ж таки дуже багато подій, які були. Я зараз, напевно, скажу таке, такі гасло дуже провокаційне. Я знаю, що ви будете мене за це критикувати. Проте, давайте трохи згадаємо циклічність історії. Перша світова війна, Друга світова війна, Третя. Війна на території Європи. Війна завдяки торговлі зброєю. Ми розуміємо, що США стає одним із значних політичних гравців на світовій арені. Мюнхен 38-го. Да? От просто якісь ось такі суто історичні аналогії. Тобто це не вигадки, це так і є. Вам нічого не нагадує? Нагадую. Позиція політика Путіна дуже нагадує політику Гітлера. Ви знаєте, і дипломатія нагадує, і Лавров Рібентропа нагадує. От кажуть, що немає зараз збройного вирішення проблеми, але ж немає дипломатичного вирішення, тому що це ненормальна дипломатія. Це, як казало після війни на Нюрнберзькому процесі, це розбійнича дипломатія, бачите? Угу. Що вони не хочуть йти на нормальне. От чому Меркель і Оланд приїхали, зненацька в Київ? Тому що вони не могли мати бесіду з Путіним без позиції України, бо на що погоджуватися, бачите? І зараз, я теж дуже скептично. Було б дивно, якщо б дійсно все ж таки це було без України, бо обговорювати Україну без України. Тобто вони повинні були знати позицію України, а потім, знаючи цю позицію, намагатися щось з Путіним вирішувати, якийсь компроміс досягнути, бо без позиції України не можна було цей компроміс досягати. Намагатися досягнути. Зараз дійсно така, я би сказав, патова ситуація. Бачите, і то не можна, і то не можна. На що розрахунки зараз? По-перше, це то, що Путіну дуже довго залишилося при владі, бо зріє незадоволення в Росії з боку фінансових кол країни, бо вони втрачають мільярди грошей за рахунок санкцій, за рахунок тому, що
Захід звернув економічні стосунки з Росією. Потім, ви знаєте, навіть зараз, ну, таке, воно що не дуже так відчувається, незадоволення і у військових колах. Бо люди, от, які, ну, знають, що таке зброя, атомна зброя, вони теж дуже бояться, що Путін, накаже нажати кнопку, і це він теж повинен розуміти, що він теж людина і теж може потерпати від цих проблем. Ні, тут вже все, тут амбіції пішли. Взагалі, так званий мирний план Путіна зводиться до одного. Зона дестабілізації, яка в нас створилася в Донецьку-Луганському анклаві. Придністров'я на Мерзі. За наші гроші. Угу. Це не Придністров'я, от що саме цікаве. Що сценарій, який раніше створювала Росія, що Придністров'я – це певна зона дестабілізації для Молдови, але за російські гроші. Угу. Абхазія-Осетія – зона дестабілізації для Грузії, але за російські гроші. І тут Крим вже став тим останнім куском, яким Росія подавилася в ресурсному плані, фінансовому плані. І тепер хитрий план. А ви знаєте, зона дестабілізації для України за українські ж гроші. Ви знаєте, що одне з американських видань сьогоднішні вже мапа України без Криму, американське видання. Ну, це значить, що якось на зустріч ідуть. І виходить так, що фактично нам оці 20 пунктів, які вже бойовики виставили в плані, що фактично вони пропонують нам вернутися до нас, але за наші гроші далі творити там бандитський безпреділ. І, звичайно, це для України абсолютно неприйнятна ситуація, бо це не мирний план, це продовження війни. Це нібито називається мирним планом, але це продовження війни для нас. Війна не закінчиться. Ми хочемо всі закінчення війни, але з таким планом вона ніколи не закінчиться, вона буде далі продовжуватися. І я хочу на один такий момент наголосити в цьому контексті. Існує певна кількість таких проросійських романтиків. Вони і в Харкові є, і в Одесі, і, звичайно, в так званій Новоросії, які думали, що ось прийде Путін, прийде Росія, нас забере, і ми будемо як в Криму. Ось сьогодні наступає їхній крах ілюзій. Путіну вони не потрібні. Йому потрібна лише зона дестабілізації. От сьогодні крах ілюзій для Європи і для них, а ми просто спостерігаємо. Да, Ольга, ви казали, що там вийшло якесь видання, там «Україна без Криму». Так от я сьогодні одержав журнал, український журнал, де Росія без Сибіру, а там написано, що це Китай. Так що це нормально. Ні, я сказав, там взята картинка, скоріше всього, що з інтернету і з російського видання. Загнана в емблему, де відсутствує Крим. Тобто чи може коментувати все ж таки Сполучені Штати Америки, які нас підтримують, таким чином? Ну, я вважаю, що це не провокація. Ні, це якась помилка. Там треба контекст. Який контекст? Зараз тільки фейкових новин. Там текста нет. Там є емблема, на которой отсутствует с Украиной Крым. Отрезано. Ну, может, это эмблема... Я бы здесь вот поддержал ту тему, которую долго мы обсуждали. Дело в том, что нам нужно понять, что идеология, которая сейчас существует в России, она своим центром, главными усилиями, это способ влияния на всю Европу. И здесь мы оказались крайне. Пока были мы в том состоянии, когда у нас сидел Янукович, который, по сути дела, передал бразды правления Украиной представителям из России, это всех устраивало. Как только Янукович начал терять эти рычаги правления и народ перевернул опять наше государство, это очень испугало Путина. Наше устремление в Европу, наше сближение с НАТО, йому абсолютно не нужна НАТО під собственні границі. Він ще злякався поширення революції на Росію. Головне, що його іспугало, це формування української нації. І він вирішив дестабілізувати цей процес. І це було бажання поглотити Крим, це було бажання поставити вооружение Донецьку і Луганську, підняти їх. Для нас не секрет, что они обрабатывали эту территорию на протяжении последних 5 лет. Да, больше. И мы имеем сейчас результат. 20 лет. Ну, мы можем о разных цифрах говорить. И 10 лет, и 5 лет. У меня есть джерело дома, я перепрошу. Я в 2010 году была на конференции «Винион РАН». Это
Це приміщення, яке згоріло, де старовинні рукописи знаходяться в Росії, метро Профсоюзна. І я тоді пам'ятаю, що метро у 2010 році було 28 рублів, а книжечка, яку я купила, така брошурка, видана Ініон Ран, там про Україну і Росію, коштувала 30 рублів. Тому мені, як одна поїздка метро, мені було цікаво, що там пишуть. Я її знайшла вдома недавно, думаю, що ж там писали у 2010 році. Там було написано, що якщо Україна не виконає те, ото все, то вона їх стане, Україна стане 3, і про Казахстан аналогічно було написано. Це все план у мене, це науковці видали. Тобто у мене є вдома документальне підтвердження, що не зараз це сталося, не Майдан винуватий. Це готувалось давно і готувалось в тому числі і науковцями. Ця тема була давно закинута. Вот эта тема создания из Украины серой зоны всегда была мечтой Путина или России. И то, что это они попытались сейчас превратить в военный конфликт, это тоже часть его политики. Угу. Нужно ожидать, что я, например, не жду, что Россия примет решение и уйдет спокойно с нашей территории. Если на сегодняшний день коммунистическая партия Российской Федерации печатает в своей газете инструкции для партизан на территории Украины, как вести себя, если захватят украинские войска, это говорит, что это государственная политика. И нам нужно понять, что сегодняшние переговоры, вот в чем мои сомнения, что мы не найдем общего языка. Те 16 позиций, которые выставлены, опубликован в интернете документ вроде бы как с Луганской и Донецкой республики, что будет требовать Россия, что будет требовать. Это не те требования, которые никогда не пойдет украинский народ. Вот, уже предварительно. Порошенко сказал, что главная наша вимога – это відновлення контролю за кордоном. А на це Путин не піде, бо як тільки відновиться контроль за кордоном Україна, тут задавити оці республіки, ЛНР, ДНР, це вже техніка. Що тоді, будь ласка, тоді просто ремарка до цього, що тоді говорять те, що близько території Харківської області, да, і поновлюються кордони. Про що це свідчить? Тобто це інформація, яка була... Укріплення строїться. Тобто ми що, готові до того, що це будуть нові кордони? Тобто це може означати чи ні? В Харківській області частина районів переведена в приграничний статус. Це значить, що там посилено патрулювання. Особий режим. Контроль за в'їздом в ці райони і виїзд з цих районів взяти теж саме, чітко контролюється. И туда будут сформированы, или там будут расположены воинские подразделения, которые на сегодняшний день по волне мобилизации пройдут как дислокация. Это перемещение военных сил для того, чтобы то, что оглашается с российских каналов телевидения, а через день в Киеве будут российские войска, не будет так ничего. Это популизм. На сегодняшний день все эти заявления – это создание внутренней моральной ситуации в Украине, что мы вас сейчас запугаем, мы вас возьмем и все остальное. Нужно понять. Ось таке питання. Знаєте, просто ми дуже багато говоримо зараз про Росію. Мені хочеться все ж таки, щоб поговорили і ми про європейську дипломатію. Не виникає таких ще аналогій у вас, що коли Кері повинен, не повинен, а приїхав, да, до України, прилетів з обговоренням питання летальної зброї, саме це схвилювало Оланда і Меркель, які несподівано, бо це неочікуваний візит. Ми дізналися про все це сьогодні на сьогодні. Це не скири. Це було пов'язано тим, що без позиції України вони не могли... Справа не в Кері, а обговорення якраз летальної зброї, як надання від Сполучених Штатів Америки. Це один із аспектів цих переговорів. Здесь нужно отметить, что выступление Лаврова в Мюнхене, значит, которое вызвало... До Мюнхена давайте все-таки мы еще прийдем. Вот я хотел бы вернуться к этому. Предопределяла ситуация, как на сегодняшний день 27 государств Европы оценивает ситуацию в Украине. Для всех уже не секрет, что это война, и это война против Украины. 28. Ну, это. Поэтому в этой ситуации нужно понять, что прилет в Киев двух таких знаковых государственных деятелей или представителей государств, это было желание
последний раз переговорить с Путиным перед введением новых санкций, перед волной новых санкций. У нас на апрель месяце Европейский Союз принял решение, если не изменится ситуация, то будут введены новые санкции. Поэтому вот это временной фактор и поджал их приезд. Да, частично они хотели переговорить о том, о чем мы переговорили уже с Соединенными Штатами. А в Соединенных Штатах осуществляется он статистический процесс такой законодательный, чтобы предоставить нам оружие. Это нужно обсудить, это нужно принять закон, этот закон должен поступить президенту, и президент в соответствии с законом должен принять решение. Это... Ну, яким чином світова спільнота це ще сприйме? Ну, давайте теж говорити чесно, все ж таки, це не для просто меня так, показатель... це серйозна війна, за великим рахунком. Показатель Італія, Італія на сьогоднішній день, как не менялась и Греция, как не менялась ситуация внутри этих государств, на сегодняшний день они сказали, мы поддерживаем политику Европейского Союза. Испания чітко заявила нашу підтримку. Греция останнім часом нові вибори, новий прем'єр-міністр, який є, ну, суто прихильником Росії, да? Це дуже серйозно. Да, там начались двойные стандарты, но при этом, при всем, те заявления, которые сделали, и ваши долги мы не будем погашать, поставили государство нормальные рамки. Там сейчас ведется разговор, что нам займ даст Китай или Россия, но это тоже игра, дипломатическая игра, я думаю. Тут я би от ще звернув увагу на декілька таких важливих моментів. От коли ми кажемо про те, що Україна там перетворилась на суб'єкт, те, що ми от маємо сьогодні теж займати чітку позицію, мені здається, що тут багато в чому є правди. Тому що від України все-таки нам належить вирішальна роль в вирішенні цього конфлікту. І тут час грає якраз на Україну. І ми це всі маємо розуміти. Просто мені здається, недопрацьовують сьогодні наші от інформаційні чи пропагандистські служби. Ну, дивіться, ми сьогодні весь час спостерігаємо жертви. Да? От ви сказали, 10 там бійців щодня гинуть на війні. Це те, що нам розповідають, а скільки насправді ж ми можемо тільки здогадуватися. А я про що кажу? От весь час, от мені здається, створюється якась не дуже правильна атмосфера. Ми от і люди про це кажуть, багато хто вже кажуть, що от погружаємося в якусь от таку тьму, от якась невір'я і так далі, і тому подобне. Надо от, о чому я хочу сказати, надо займатися нормальною пропагандою в це время, коли формувати от на війні, так говорять, бойовий дух, а тут, ну, не бойовий дух, но какой-то все-таки оптимізм, да, какую-то громадську думку необхідно. Ну, що народ не должен... Нельзя формувати оптиміст, коли нас стріляють, а ми не можемо відповідати. Да? З іншого боку, можна вирішувати показувати... питання, коли у нас війна, ми вирішуємо питання свободи слова, які це теж, ну, для мене дуже багато. Можна показувати все-таки, що буде завтра, що нас чекає, для чого ці жертви і так далі. Тому що люди вже не розуміють цього. Вони не розуміють, для чого от йде ця війна, за що там йде, за що воюють, за що гинуть українські бійці. Тут ще питання, тут дуже вірно все підмічено, але питання в тому, що вкидаються стратегії такі інформаційні з боку Росії щодо зневіри в нашій владі. Вкидаються стратегії щодо зриву мобілізації, вкидаються стратегії про те, що розкол іде між Яценюком і Порошенком. Ці стратегії дуже часто вкидаються ззовні, і тут створюється певна паніка. Але вони поширюються. Хіба це робота парламенту зараз не показує? Ні, я не про те. Ці стратегії вкидаються, я просто кажу про те, що ми маємо всі це розуміти, що нами ще й маніпулюють, щоб ми всередині розкололися. Щоб вистояти, треба, ми маємо бути партнером влади. Для того, щоб, яка треба, б вона не була, і ми не ідеальні, і влада не ідеальна. Влада – це наше зеркало, це наше відзеркалення. Ми маємо бути партнерами сьогодні, як ніколи. Тобто оці ми просто маємо розуміти, що нас зовні хочуть розсварити. І треба перепровіряти любу інформацію, яку почув. Не поширювати чутки, які не потрібно. Тому що зневіра – це найгірше. Зневіра опускає руки. Під час зневіри людина не може допомогти навіть своєму другу. Але повинна бути і якась законодавча
от база для того, щоб не поширювалася оце ворожа пропаганда. База базою, але дуже кожна країна, яка воювала, вводила цензуру. Так, на час спорю, війни. І в Америці була, і в Британії. Але ми маємо розуміти, що зовні дуже багато шановні, зараз стратегії. Тут просто немає сьогодні центру, який би от все-таки людям пояснював, що ця війна, вона ж не на все життя, що буде завтра. Але найближчий рік буде ще важким, і треба це чесно. На останньому заявленні нашого президента. Он сказав: "Я готов, якщо мінські договоренності не дадуть результати, ввести воєнне положення". Мы наконец-то подошли к той граничной черте. Почему? Ну, я как-то уже говорил в эфире, что 26-28 научных заведений в России угу. работает для того, чтобы формировать информационную угу. политику. У нас на сегодняшний день. И уже не один рік. У нас на сегодняшний день ничего нет. Там целая система работает на Запад. Они 4 канала у них работают с пропагандой чисто российской. Да, и плюс ко всему на каждый язык ведущий, то есть, ну, мягко говоря, немецкий, французский, английский, итальянский язык, идет отдельное транслирование каналов, двух каналов телевидения в России. Я когда сегодня услышал, что в Крыму зарегистрировано 168 средств массовых информации, еще 60 с лишним на подходе. У нас на всю Украину работают каналы, их раз, два, три, и обчелся. Угу. Что делает наши СМИ? Не, а в Донецку, слушайте, уже три местные телеканалы. У Харкова немає фактично такого реального местного проукраинского канала. Уже в Донецку негайно открыли три. Наша влада действительно тут гальмует. Что делают наши каналы? Они берут картинку, и эту картинку несколько раз под голос диктора демонстрирует как картинка. Итак, картинки очень скудненькие. На разных каналах. И на разных каналах одна и та же картинка идет. Или, ну, это рассчитано на дилетанта. Человек, который смотрит телевидение, понимает, что ему показывает вчерашний день, позавчерашний или чуть ли... Ну, и показывает события сегодняшнего дня, на земле не лежит снега, хотя мы знаем, что там снег лежит. Да, или наоборот, что-то из этого. Это вызывает недоверие к каналу. Человек сомневается в том, что диктор говорит правду. Это не ложится на него. Вот у нас на сегодняшний день отсутствует формирование общественного мнения внутри государства. И никто этим не занимается. Сегодня, вчера печать получила у нас, вновь создано это информационное агентство. Это очень печально, что год ведя боевые действия, мы не перевели информационное пространство на военный лад. Отсюда идет все остальное. Вот война касается кого? Его призывает, вот там похоронили, а меня не касается, потому что я мне это. Я не волонтер, я не этот. У нас есть ура, патриотизм, масса населения, которая готова снабжать армию, воевать и все остальное. И есть масса людей, которые не включены. И вот эта невключенность, она определяет общую идеологию. Отсюда мы получили. Только россияне только начали проводить волну мобилизации, как тут же врубилась в России. Что она делает? Она до августа месяца готова скрывать у себя на территории любого, кто приехал. Не три месяца, как по закону, а до августа месяца. Навіть вже один місяць там нові. А на сегодняшний день это первый подход. А плюс ко всему заявление части журналистов, не надо ходить в армию, мобилизация это неправильно и все остальное. И целое течение возникло. Уже таких арестовывают. Да. Ну так уже же засудили. Называет цифру 19 человек, кто выступил против мобилизации на всей Украине. 19 на Украине? Да я уверен, что их гораздо больше. Здесь нету систематического подхода. Что значит, ты выступаешь против мобилизации? Это государственная программа, государство. Президент подписал, ты против политики президента. Правовую базу надо сделать. Да, должна быть сопутствующая. Ну и самое страшное, что происходит, вот у нас нет решительных сейчас действий ни в одном направлении. Вот Кабмин у нас как ни крутится, он все топчется на месте. Вот скажите, запущены все харьковские предприятия работать на оборонку? Нет. Почему? Потому что у нас ХАС мог бы давно выпускать самолеты, которые бы не были сверхзвуковыми, но это была бы транспортная, допустим, авиация, которая вывозила бы бойцов.
країні грошей нема, напевно, просто на це. У нас денег море. Они сыпятся дождем туда, где не нужно. Валера, их нет там, где они необходимы. У них эти иглы, я не могу збивати їх. Таке питання. Галина Михайлівна дуже часто говорить про некомунікативність нашої влади. Якщо з КРІ, да, вийшов президент Порошенко, і все ж таки ці висновки, ну, цих переговорів, які вони провели, вони були. Коли несподівано прилітають Оланд і Меркель, тобто жодних заяв. Не викликає у вас це, ну, подиву? Я розумію, що є секретність, да, якихось певних перемовин. Чому? А тому, коли вся нас... Україна просто з замиранням серця бажала почути, що вони не знають. Але ми тоді від інших дізнаємося інформацію. Да. А інформація ось якраз це в цьому проблема і полягає. Я з вами вполне согласен о том, що, звісно, президент должен виступати, или хотя бы пресс-служба президента. Ведь вы заметьте, в Америке не по всем вопросам выступает президент. Есть масса служб, которые доводят решения. У нас все это сводится к каким-то шоу-программам, на которых время от времени мы все видим кричат, и никто никого представители не слуха. Президента, которые даже высказывают различные позиции, противоположные. Вот я говорю, нет абсолютно информационной политики в нашем государстве. Ее никто не хочет этим заниматься. Нужно было собрать политологов, историков и всех остальных. Вот Севастополь – город русской славы, устоявшийся. А вот матрос Кошкин, который был и кошка, воевал кошка, в Севастополе… Кошка. Украинец. Это украинец. А все его представляют как русским воином. Вот пластуны, которые защищали Севастополь, это наши украинские казаки. Это форма у них такая была. А они и 90% тех, кто воевали в Севастополе в те годы, это были призваны из территории Крыма, от Одессы и все остальное с побережья. Это были моряки. Но целый шум поднят. Севастополь – город вот русской славы. И все, да, офицеры были российские. Но основная масса воевала украинцев. И точно так же, как освобождали Киев, разные войска и разных национальностей. Но в это время по всей территории Украины уже велся призыв. И людей брали с мест, тех, которые оказались и как переростки, они находились под немцев. И их в эти воинские подразделения включали. Поэтому основная масса, которая освобождала Украину, это были украинцы. Валерий Володимирович, 17 лет взяли в армию. Я перепрошую, якраз ремарка, ви знаєте, зараз засоби масової інформації, саме українські, повинні все ж вирішувати з тієї кампанії, яку вони проводять, і взагалі про що вони говорять. От я просто хочу такий перебір, коли було визволення Освенцима, да, таке серйозна масштабна акція, то я дуже часто чула на наших каналах, що це суто перший український і Радянський Союз, і Червона армія. До цього жодного відношення немає. Ну це ж теж повинен бути якийсь певний... Ну, перший український – це часть Воронежського фронту, якщо так уж сказати, то комплектувався він там. Ну, тобто здоровий злух повинен бути взагалі з різних боків. Тому абсолютно і якраз согласен. Про те, що говорив пан Ігор, оце ці проблеми, вони якраз... Ні, я зрозуміла, ми минули зараз на ряємо, але дивіться, мені розказали, що в Луганську, наскільки от появились місцеві телеканали дуже швидко. Я щодо інформаційної політики. У Луганську уже в школи ці бойовики приходять до дітей, розказують, які вони герої, розказують про свої подвиги, і діти починають цією ідеєю жити. У нас такі уроки патріотизму по школах є. У нас скільки в Харкові бійців АТО? Фактично, у нас є батальйони харківські, у нас скільки поранених в госпіталях, у нас ця політика ведеться. Тобто там фактично уже з маленького покоління вже взялись за дітей. А діти – це ті, хто впливають на батьків і так далі. Угу. Тому там дуже активно ця політика ведеться. Значить, я підтримую абсолютно, тому що була спроба от, в початку учебного року один урок мужества. Що таке воєнно-патріотичне виховання? Це раз в неділю в школі потрібно говорити о любві к родині, любві к государству. Ви посмотрите, як приємно бачити, що наші діти вивчили гімн, школьники. Они прикладывают свою ручонку к сердцу и поют гимн, потому что они на сегодняшний день ощущают наше государство. Но внутри системы это не действует.
У нас нет в Министерстве образования то, что определяет патриотическое воспитание масс. Если нет патриотического воспитания на уровне школы, оно никогда не будет присутствовать дальше. Мы не растим новое поколение. И это самая большая, одна из самых главных проблем. Вот правильная тема затронута. Скажите, а каждый из нас, вот, ну, мы называются разные цифры, что за время АТО 5 тысяч погибло и все остальное. Где можно увидеть этих героев? Вот когда их хоронят поодиночке в разных населенных пунктах, не создается впечатление той картины, которая должна быть. Материнские слезы – это горькие слезы. Но если Кузьму мы хоронили всем миром, и в каждом городе прошла акция, такая акция должна проходить, сопровождая процесс тех, кто погиб в зоне АТО. Их портреты должны висеть на каждом столбу. Мы должны знать своих людей, которые отдали жизнь, защищая нас, наших родных и близких, наше государство. Валера, это будет перманентная акция. Каждый день погибнет 10 человек. Так что... Да, и их должны показать каждого по телевизору. Зараз твориться історія. І просто, знаєте, всі в песимізмі такому, але треба думати так. А що мої нащадки спитають мене, там, бабусю чи дідусю, а коли творилась історія, де ти був, що ти робив в цей час? Зараз твориться історія. І оці уроки патріотизму, панове, це все... називають вулиці іменами героїв. Школи, де вони вчилися. Я зараз приведу дуже хороший примір. Так що, вот, після Чорнобильської аварії пройшло не так давно. На сьогоднішній день всі перші, хто був во время... присутствовал и принимал участие, их уже нет. Вот не Чепаренко Серега возглавлял городскую организацию в городе Харькове, его нет уже достаточно долгое время. Да, нам удалось первых, кто умер, и книга памяти чернобыльцев, я принимал участие в этой составлении этой книги, мы издали. Да, запущен сейчас проект, когда те, кто участвовал в Чернобыле, дети-школьники пытаются опросить, зафиксировать. Да, у нас есть фотограф Ворошилов, который собрал фотографии, базу этих чернобыльцев, все. Вот пройдет еще 5 лет, ни одного чернобыльца не останется. Останутся имеющие статус, вот дети, кто получил, а чернобыльцев уже настоящих не будет. Точно так же, как сейчас фактически нет тех, кто участвовал в освобождении города Харькова как участник Великой Отечественной войны. Почему уже? 1933 год. Если брать, то уже вот 82 года и все остальное. Этих людей нет в живых. Ну, исчезли с ними и их высказывания, и их ощущения. Ну, книг много издали вот в свое время. О чем ты говоришь? Давайте все ж таки до міжнародної політики, бо ми дійсно, так, слово за слово, воно все ж таки до багатьох речей, які нас стосуються і які нас хвилюють, які повинні в нас бути. І, звичайно, що суспільство цього вимагає, і ми це обговорюємо. Все ж таки, міжнародна політика, поїздка до Путіна, ну, звичайно, що ніяких коментарів ні. Немає і... Тому що результатів, ну, немає, коментарів. Що коментувати, ну, результати якісь повинні все ж таки були і в нас. В нас то жодних коментарів. Тобто, ну, це так. Якась все ж таки, це або таємний план. Ну, вибачте, можливо, я банально зараз говорю. Бо я говорю просто, немає, немає результатів, нічого коментувати, і все. Знову-таки, ну, поїздка коли... Меркель до Америки і до Канади. І знову-таки... Так, поїздка Меркель до Америки, тому що, по-моєму, її злякав Путін своєю непоступливістю. На кінець-то Європа стала позбуватися ілюзій щодо Росії. І це їхні, зараз їхня криза наступає відносин, криза їхньої ідентичності. Щодо нас ці мінські зустрічі, швидше за все, нічого не змінять і не принесуть. Тому що Путін не налаштований припиняти війну в Україні. Я би здесь сказав несколько другое. От, переговорив з Порошенко, вони поїхали з некоторим оптимізмом туди. Не з оптимізмом, а з позиції Порошенка. І з позиції, з учетом позиції на Україна України. Согласиться. І от здесь от я, наверное, обращу ваше внимание, если вернуться назад на 10 лет, то Меркель и Путин были друзья и товарищи. Вот. Близнецы-братья. Ну, близнецы-братья не скажу, но, ну, ситуация, в общем-то, взаимоотношения, значит, они демонстрировались везде. Улыбающаяся Меркель, рядом Путин и все остальное. На сегодняшний день этих отношений нет. И Меркель, как железная леди, она выставила ультиматум Путину. И для того, чтобы подтвердить свои намерения, а потому что позиции Америки и Европы начали отличаться.
здесь вроде бы что-то, а там решительные действия. И она полетела в Америку, где с Обамой они определили главные подходы и санкции, которые, если Путин не пойдет, то будут введены. Координация. Тобто Європа вже не добрі поліцейські, да, можна сказати так? Європа, чи все ж таки розуміння, що війна на європейській території? І президент Франції сказав одну єдину фразу. Давайте по черзі, то ми на шоу переговоримо. Президент Франції сказав одну фразу. Він сказав, ми накануні війни фактично. И его заявление подтвердило, что Путин на уступки не собирается идти. Дело в том, что нельзя предоставлять вот Америку и Европу. Это, в общем-то, член одного коллектива. Ну, если военно-политический, то НАТО, понимаете? И действительно надо координировать. Вот эта поездка была для координации этих, ну, в общем-то, мероприятий. Думать, что они вместе могут делать, как. Поэтому Путін нормально. Просто швидше за все виставив вимогу відновити оці сфери впливу часів холодної війни. От Україна – це його сфера впливу, і він з нею робить, що хоче. Це сьогодні нереально. Тому що дуже цікаво журналісти розказували на зустрічі в Мюнхені, коли вони американському аналітику Фрідману задали питання. Він каже, ну ви ж, Україна – це ж зона впливу Росії. Вони кажуть, вибачте, а нас хтось спитав, чи хочемо ми бути зоною впливу, він задумався і каже, слухайте, а я якось над цим і не задумувався. Тобто оці питання просто ставити. Зінгл, а нас хтось про це спитав, а ця позиція для нас прийнятна? Те, що він хоче це одне, а для нас це прийнятно? Тобто оце рабство, це середньовіччя якесь. Так оце Росія навіює, що це наша зона. Сам факт того, що Путін постійно пробує указати нам путь розвитку, федералізацію, або ще щось, це вмішательство во внутрішні питання. От це добре, що наш президент тактично воспитаний. Він не говорить грубих фраз, розуміє, що це дипломатія. Но нам, гражданам Украины, давно пора сказать, Владимир Владимирович, а не пошли ли бы вы и дальше? Валерий, я вас перепрошу, но мы дело в том, что вмешательство в мою личную жизнь как гражданина Украины Путину нет никакого. И я никогда не послушаю то, что он заявляет. Ну тут давайте мы вот все-таки трошки до реальности звернемося. Реальность така, что сьогодні Україна самотужки – на жаль, все-таки не може, вона не може, ну, стримувати агресора ми можемо. Хоча нам це дається дуже не, ну, непростими такими. Ну, на 4 рази менше армія, ніж в Росії. Я ж про що й кажу. Вони просуваються. Вони просуваються, давайте ж про це казати. Але от я так думаю, що сьогодні вже потихеньку наступає момент істини. От сьогоднішні переговори, призведуть вони до результату чи не призведуть? Я думаю, що вони призведуть до певного результату. Навіть негативний результат. Результат буде, так, він буде результат. Це буде результат. Результат буде однозначно. Значить, коли от зараз такі, знаєте, є панічні настрої, а якщо не домовляться, що ж буде? А буде домовленість, але з часом трошки пізніше. Все одно буде домовленість. Для нас це страшно, пане Ігорю, бо якраз війна йде на нашій території. Ну, і гинуть не тільки професійні військові, абсолютно. А перестати займатися самоїдством. Ми зараз не можемо на це вплинути. Ми хочемо просто миру, ми але маємо. Щодо нас не хочуть миру. Просто так це зрозуміло, маємо... ну гинемо сьогодні, тому смотрите, за великим рахунком. Ми маємо ставити просто питання вже трошки в інших площинах і перед нашими західними партнерами. Ну от багато хто пише про те, що як можна вплинути на Путіна. На Путіна можна вплинути, якщо зачіпати його особисті інтереси. Особисті. Інтереси там держави, бізнесу. Це для нього один інтерес, це рейтинг. Бачиш, він тільки я рейтинг. Ні, властелин міра. В нього інтерес. Ну так, що ви віддайте йому там базу. Ну це суб'єктивні все ж таки речі. Давайте більш серйозніше. Ні, так я ж кажу. Путін властелин чи Каліфа. Для нього це важливо. Ми не знаємо, що в нього в голові. Ми просто можемо аналізувати якісь факти. То, що в нього в голові, вполне ясно. Перші ступені були Путін прийшов при Єльцині, прийняв. Его желание было собственный рейтинг, удержаться у власти, сформировать свою команду, захватить высоты, контролировать денежные потоки, подолеть олигархов, начать царствовать. Валера, потом он дал на один срок Медведеву. Когда его призначили президентом, премьером, ты помнишь, чтобы рейтинг свой поднятый, что он почав? Он почав в другую чеченскую войну. А для чего он почав? Он нашел выход. Вот я соглашусь с этим, что когда он прочувствовал ситуацию,
он прочувствовал, что играть на рейтинге военным очень легко. И если вы заметите, то с начала афганских событий Россия не вылазит из войны. И военные действия там ведутся постоянно. Ему очень нужно было, чтобы провокация пошла по территории Крыма. Не получилось. Крым свалился им на руки. Но зато финансирование Луганского и Донецкого регионов дает тот эффект, который он хотел получить. Он опять царствует. И вот это, как бы мы здесь ни говорили, идеология в России другая. Они нас не понимают, мы не понимаем их. Мы не понимаем, как боженьке царю можно молиться, потому что у нас переизбрался один президент, второй, третий. И это нормально, мы считаем. А у них царь-батюшка, светлая голова Владимир Владимирович, олицетворение всей вертикали власти. Его уже на кулончиках выпускают, да, на перстнях, на кулончиках. Сейчас на деньгах пойдут. Кольдра, ладно, давайте, у нас залишається одна хвилина. Я все ж таки, мене хвилює, ну, Путін, я, ну, мені дуже важко, ми дуже багато про нього говоримо. І важко зараз тут говорити про це, бо наша проблема – це війна в нас тут. Чи можливо зараз в цій міжнародній політиці, тобто яка зараз, ну, можна сказати, базується навколо України, чи можлива повномасштабна війна, яка буде тривати? Абсолютно реально, і це заявлено президентом. Не получится мінські договоренності, ми усилим вооруженные сили і будемо пытаться освободить свою територію. Угу. Никаких особенных подходов, хотя Порошенко и заявил, что возможно рассмотрение вопроса там местных выборах на территории этих, но по Конституции Украины формирование местного больше полномочий, но в пределах Конституции Украины. И вот здесь я думаю, что к этому результату мы однозначно прийде. Знаєте, у нас буквально 20 секунд, і хочеться сказати, що я не знаю, про що вони будуть домовлятися. Ну, мені хочеться, щоб дійсно у нас нарешті перестали гинути люди, ну, які, да, які просто гинуть через світову політику. Через світову політику. І, ну, дай нам Бог, да, в даному випадку це звучить, щоб сьогоднішні домовленості вони були мирні. А далі, через російську політику, конкретно. Хай все це вирішує. Дякую вам. Політика. Це була громадська експертиза. Ми, гадаю, зустрінемось з вами через тиждень. І буде в нас все гаразд. А на що?